На дворі потеплішало, чернігівські теплопостачальники працюють в режимі економії. Втім, повністю відключати тепло в будинках недоцільно. Про це в програмі «Мер і місто» сказав міський голова Олександр Соколов. Це не дасть очікуваної економії. У нас не ті температури, де ми би могли відключати опалення. Ми працюємо на мінімумі, подача складає 65 градусів від теплоелектроцентралі. І, ви знаєте, всю ту роботу відключити, а потім розпочати по-новому, то значні будуть витрати, але ми в максимальному режимі економії працюємо на сьогоднішній день. За словами міського голови, теплопостачальні організації і так працюють в режимі максимальної економії. Та й мешканці міста, хоча й готові заощаджувати, але мерзнути не хочуть. В залежності від температури, звідки я знаю. Якщо завтра мінус 10, то не варто. Нам тільки лише би добре було в квартирах тепло. Менше інтенсивним потрібно робити. Потрібно. Економити потрібно. Я так вважаю. За інформацією керівництва міста, опалювальний сезон у Чернігові розпочався без надзвичайних ситуацій. Чернігівська ТЕЦ сировиною забезпечена, хоча проблеми із підвозом вугілля з Донеччини є. Наразі підписані контракти на постачання вугілля із Російської Федерації та Південно-Африканської Республіки. Із Кузбасу вже надійшло 50% обсягів закупленого вугілля. Днями прибуде і сировина із Африканської Республіки. Також, за словами міського голови, у Чернігові не планують переносити шкільні канікули.